вами програма «Акцент» і я, Наталія Семенченко, вітаю вас. Увагу акцентуємо лише на головному. Отже, напередодні свят говоримо про події тижня і наше майбутнє, про продаж землі іноземцям, кадрові ротації держуправлінцям, управлінців, хто кого кришує у владі, чи очікуються диверсії в країні на свята. Про це говоримо із нашими гостями. Сьогодні у нас в гостях два політологи. Олексій Якубін та Микола Давидюк. Я вітаю вас, шановні гості, і зразу ж почнемо. Народний депутат Верховної Ради восьмого скликання Мустафа Найєм був призначений на посаду заступника гендиректора державного концерну «Укроборонпром» у листопаді 2019 року. Проте сьогодні його скоротили з його посади. І у мене до вас питання. Скажіть, ну так, з самого початку, а взагалі як він там опинився, Олексію? Як ви думаєте, просто де Мустафа, а де «Укроборонпром»? Знаєте, я думаю, що він так само опинився, як і пан Лещенка. Тобто це такі були своєрідні сини-кури, які роздавалися новою владою, в тому числі деяким представникам минулої влади. Ну, тому що мені складно пояснити з точки зору фаховості, що Мустафа Найєм там при всіх моментах міг робити в «Укроборонпромі». Да? Ну, тому що навряд чи він є фаховим спеціалістом. Власне кажучи, ми це побачили, давайте чесно скажемо, по діяльності «Укроборонпрому». Ну, тобто у нас були деякі посади синекури, які роздавалися прихильникам, тобто посада в «Укроборонпромі» – це така посада, яку можна подарувати будь-кому. Ну, це ж не феодальна спадщина, що от хтось комусь захотів, щось подарував. Перше, тобто друге, фахівець. Дивіться, я відповім. Насправді він був така внутрішньо парламентська опозиція до Порошенка, тобто навіть заходячи туди, вони критикували, в тому числі і з Лещенком, проти корупції, яка була на той час в БПП, в цій партії. Друга річ, насправді, він зайшов на посаду комунікації та зв'язків із владою. І якраз таки людина, яка працювала в журналістиці і мала досвід в перебуванні влади, до цього підходила. Друга річ, якою він ще займався, це корпоратизація самого концерну. І, до речі, цей процес зараз продовжується. Я думаю, що якраз таки ми отримуємо дійсно корпорацію світового рівня, яка буде мати чітку прозору структуру і яка зможе якраз таки демонструвати всьому світу так, те, що Україна його сильна і те, що Україна... Микола, чому тоді його оптимізували? Я думаю, що це питання до Мустафи, це питання до Юрія Гусєва. Якраз таки робота, яка там проводиться, тобто насправді вона йде, і я думаю, що зміна кадрів не повпливає на ті реформи, які почалися в «Укроборонпромі». Найголовніше, що він, в тому числі дякуючи Мустафі, став прозорішим, що він став сильнішим. І якраз таки наглядова рада, яку запустили, яку очолив пан Горбун. Сподіваюся, що в «Укроборонпромі» теж в курсі, що вони стали прозорішими. Хоча самі організації кажуть, що посаду скоротили для оптимізації організаційної структури. І загалом планують скоротити штат на 10%. Але чому почали з топ-менеджменту? Ну, взагалі... Це найяскравіша посада просто в структурі «Укроборонпрому», яку ми всі точно знаємо. Тому що концерн, насправді ж, закрита організація, і ми не знаємо, ну, скажімо так, після Гладковських ми там практично нікого не знаємо. Тільки через те, що це були корупційні скандали, про них чули. Знаємо. Мустафа – позитивна історія з «Укроборонпрому», яку ми знаємо. А в чому позитивна? Я думаю, що суспільство, давайте не зупинятися на Мустафі. Чесно кажучи, оцінює його по діяльності, знаєте, можна скільки завгодно себе називати. Ми соціології не знаємо. Халва, але ми бачимо результати роботи «Укроборонпрому». Солодко не стане, але заміряти, щоб сказати, зараз під... Є низка підприємств, де є до цього часу, є борги по зарплатам в «Укроборонпромі». Є, так це в всій державі так. У всіх державних установах. «Укроборонпром» при державному військовому бюджеті. Давайте я вас трошки розведу. Скажіть, будь ласка, якщо вже мова йде про прозорість, а якими критеріями ви користуєтесь, коли кажете прозорість? От що такого прозорого сталося з «Укроборонпромом»? Банальні речі. Доступ до інформації, закупки. Мільярди гривень, які раніше розписувалися в одному або в двох кабінетах, сьогодні з закупки, вони практично лідер, один з лідерів там в трійці по Прозоро. Вони всі закупки, всі максимально вивели в публічну площину. Тепер там ви, я, будь-хто може брати участь в постачанні товарів, в постачанні сервісів, в постачанні послуг. Тобто, насправді, це величезні державні гроші. Тобто, ті, хто спеціалізується на постачанні цих продуктів, вони сьогодні мають конкуренцію на ринку. Але це ріст і якості, і зменшення мережі. Там вони реально заробили мільярди гривень, тільки зекономивши на цьому. Не будемо зараз про Прозоро, але все ж таки, учора, після 7 років роботи у «Нафтогазі» про своє звільнення дізнався з новин Коболєв. Після 7 років роботи. І скажіть, будь ласка,
А його чого звільнили? Він також виповнив завдання щодо прозорості та реформування, там, очищення від корупції. Дивіться, насправді, зі слів Вітренка, мінус 20 мільярдів. Другий, я думаю, що це лежить в тому числі і в особистому конфлікті цих двох осіб. А третє, я думаю, що найголовніше для «Нафтогазу» все ж таки генерувати прибуток, розпоряджатися правильно державною монополією на енергоресурси. І найголовніше, щоб рух українського монополіста був в правильному напрямку. Знаєте, не в кишені окремих чиновників, тут... а щоб він, як можна, я завершу буквально секунду, щоб він рухався в тому, щоб дана компанія генерувала суперприбутки для держави. Дивіться, якщо це буде продовжуватись, я не бачу проблеми в кадровій ротації. Дякую. Дивіться, я думаю, що тут насправді питання полягає в тому, що пан Коболєв став, по-перше, надто токсичним на фоні тарифів. Да? Ми бачили тарифи, що відбувалися зимою. Коли пан Коболєв розповідав, що державна компанія, по суті, не має нести жодної соціальної функції, тоді питання, навіщо вона є державною, навіщо ми її отримуємо, да? Коли говорив, а ринок, якийсь ринок, буде вирішувати питання ціноутворення в газу. Ми всі бачили з вами платіжки. І я думаю, що просто у владі зрозуміли, що просто ситуація з Вітренка, ну, там, не знаю, кудись його відправити, це не вирішить запиту суспільства на те, що тарифи несправедливі, тарифи непідйомні для великої кількості громадян. Я зараз закінчу. Близько у нас рекордне за всі 30 років незалежності України є борг за комунальні тарифи. Близько 82 мільярдів доларів. Рекордний. Такого боргу не було ніколи. Да, в історії незалежної України. Так, тобто, а при чому тут Мустафа Найєм? Ні, ми про Коболєва. А Коболєв тут якраз при тому, що, ну, знов таки, влада зрозуміла, що просто так розповідати, що це все справедливо, правильно, не вийде. Треба когось зробити відповідальним. От, і дивіться, і тепер ми бачимо, як пана Коболєва прибирає. Знов таки, на фоні, в тому числі, падіння рейтингів влади. Так, чекайте, трошки дивна чистка. Найєм, Коболєв, але на звільнення очікує Степанов. Це всі токсичні персонажі. Ну, дивіться, Найєм, Коболєв, токсичні. Ми вчора якраз говорили про те, що вони доволі часто почали змінюватися. Але таке питання. Ми вже звикли з тим, що за кожним посадовцем хтось стоїть. Як ви думаєте, хто стоїть за Коболєвим? Думаю, тато Коболєва чи мама Коболєва, я не знаю. І все? Дивіться, справа в тому, що я насправді про групи впливу, якщо говорити. За його долю дуже хвилюються Госдеп США та посли G7. Сьогодні вони висловили своє хвилювання з приводу його звільнення. Але вони рівно віднесли, сказали, що буде продовжуватись корпоратизація і чесні, прозорі, а не корупційні відносини всередині організації. Вони не проти змін будь-яких, і вони не можуть виступати проти, тому що це не акціонерне товариство, в них там немає акцій. От. Але це видна компанія нашому ринку. Свого часу це ж взагалі була компанія президентського бізнесу, президентської корупції. Так? Тобто там найбільші гроші ж зароблялися зазвичай для перших осіб. І те, що це в попередній каденції почало змінювати, зараз продовжує. Що це нормально, тому що це наші гроші. Ні, дивіться, зміни на позитивне, коли вони генерують кеш для держави, це непогано. А кеш в чому? Минулий рік 50 мільярдів гривень плюс, Микола, в бюджет. А вони напряму бюджет пішли. Якщо ми, дивіться, у нас зараз комунальні тарифи виконують роль. Я вам зараз скажу, по-перше, там ще була цифра про 80 мільярдів доларів. Нема таких боргів. Гривень. 80 мільярдів, ну, можливо. Дивіться, 50 мільярдів доларів, це наші борги. У нас зараз є ситуація, коли комунальні тарифи, по суті, виконують роль додаткового оподаткування. Це справді так. І роль «Нафтогазу» в цьому є колосальною. Тобто, я, наприклад, вважаю, що якщо це є державна компанія, то вона має слугувати, в першу чергу, нам з вами. Генерувати прибутки в бюджет – це дуже чудово. Але, мабуть, спершу у неї є певні соціальні функції. Господи, в контексті забезпечення нас з вами функція приймається. Але дивіться, якщо цю компанію компанія з Wall Street Investor, чи, наприклад, з Deutsche Börse, чи, наприклад, з Гонконгської біржі, повірте, соціальної місії більше не буде. Дивіться, по-перше, коли у нас є до цього часу питання з приводу того, як формується формула ціноутворення, ну це ж є питання, да? Тому що, коли, наприклад, в опозиції Юрій Бойко, наприклад, говорить, що ціна на український газ до 3 гривень, а потім ми бачимо ціну, яку виставляє «Нафтогаз». А не секрет, що ми можемо повністю забезпечити українським газом домогосподарства. Але цього чогось не робиться. Да? І більш того, згадайте, Коболєв тепер говорив нам до цього про те, що буде річна ціна на газ, фіксована так звана ціна на газ, але це точно було вище рівня 6,99.
Ну, тобто, я не вважаю, що це є нормальна державна політика. Дивіться, я вам відповім державна на це питання. Державна політика є інклюзивність. Дивіться, державна тобто, політика все рівно повинна вирівнювати навіть в тому числі різних верств населення. Дивіться, вирівнювати ціни хоча б до мінімально ринкових, але враховувати реальні такого. Зарплати, які є в споживачів, які платять. Споживач не може платити 90%, ну, чи там 110% від свого доходу. Ну, але Коболєв, мені здається, так не вважає. Я завершу. Друга а ви, до речі, річ, Микола, на секундочку, а ви бачили річ, порівняння Коболєва і ефективності і, наприклад, польської подібної компанії, ні, де, не, до речі, зарплати бачу, в два рази нижчі, ніж більше, у Коболєва, і нема скажу, збитків. Дивіться, я вам більше скажу, цікава що така історія. Питання, ну, Польща, я думаю, не єдине, з чим ми можемо рівнятися. Нам головне зараз рівнятися всередині України. Ні, я про те, що в нас є своя держава, нам треба на себе рівнятися. Прибутки вони генерують не тільки з точки зору тарифів, наприклад, той же самий відомий судовий процес в Стокгольмі, який заробив для України там більше 4 мільярдів доларів, це теж прибуток. Наприклад, якщо взяти старі, наприклад, часи... Тобто ти вважаєш нормально, що вони ні, отримали те, що вони оцей відсоток, гроші? Вони заробили. Тобто це вони робили, а не юристи, це які питання, готували це справу. Питання, давайте підсумуємо ні, це питання все, що ви говорите, просто для телеглядача. Тобто насправді все добре. Ні, я так не говорю. Ці особи Дивіться, займалися... Я про те, що потрібно продовжувати рух в компанії... Змінювати і надалі посадовців. Ні, дивіться, мій меседж в чому, що... Чистити цю компанію від корупції треба, робити її більш прозорою треба, в незалежності від персоналі. Якщо буде інша людина 7 років, чи це Вітренко, чи будь-то інше, чи він буде 2, чи 3, але якщо буде зміна і компанія далі буде працювати, нормально. Якщо це буде зав'язано на комусь одному, це теж не добре. Микола, а високі тарифи – це корупція, чи низькі тарифи – це корупція для населення? Корупція – це коли гроші з кишені українця тарифів, виводять... Тому що це окрема тема була чи у нас окремої програми. Давайте переходимо до іншого питання. Ми вже зрозуміли, що не все так погано, все прозоро. Ну, принаймні, мені так здалося. Я сказав, що ми в процесі побудови цього. А, ну, ми в процесі. Ну, нехай буде так. Друге питання. Щодо закону про землю. Тут вся країна сколихнулася вчора, тому що мережами пронеслася новина, що в Раді прийняли закон, який дозволяє іноземцям купувати землю. Можемо в Коболєва запитати, що він думає про цьому? Ні, ну якби дивіться, тут насправді був... це доповнення до закону, який, власне, війде в дію. Так. Це доповнення якраз таки до того липня. Каскаду законів. Будуть ще кілька законів, в тому числі і щодо самих процедур купівлі, там аукціони і багато чого іншого. Мені здається, що ми якраз таки, як країна, подорослі до того, щоб почати користуватися тим, що отримали в спадок. Ви думаєте, що це ми нас... будемо користуватися, у нас як країна? Дуже довга пауза. Дивіться, в нас була дуже довга пауза, коли ми не могли розпоряджатися своїм майном. Чому? Якщо у вас є той чи інший оренда, товар, це і ви не можете... своїм майном, чи ні? Ні, не повне. Є. Це обмежена, є. Це обмежена Микола, функція даного товару. Справа в тому, що ми всі хвилюємось, що це не ми будемо розпоряджатися цим майном після таких законів. Справа в цьому. Ні, справа тому в цьому. Є велика політична справа. Маніпуляція. Дивіться, справа українець сам може визначати, якщо кому і що він хоче продати. Так само громада. Якщо ми з вами говоримо про демократичну процедуру, можна подивитися соціологію. До речі, соціологія в цьому контексті вона проти продажу землі. Є різна соціологія, але в тенденція така. Ну, влада тут зробила вигляд, що вона не бачить таку соціологію. Тобто, виходить, що влада готова почати продавати землю, коли легітимної підтримки цієї процедури немає. І це дуже важлива річ, насправді. Да? Бо можна було провести референдум, зрештою, ну, запитати. Та немає людей. Жодних запобіжників. Дивіться, а тепер створюється така система, що, згадайте, в законі про землю, який прийняли, там були нюанси, пов'язані, що одна із схем, наприклад, щодо банків. Там теж була закладена схема, що якщо ви берете кредит в банк під землю, якщо ви потім не можете його повернути, банк отримує можливість банк отримує на декілька років. І потім продає да, кому і банк може ж бути різним, да? Може бути і банк з іноземним капіталом. Ніхто ж, ну. А оцей законодавчий акт, який Верховна Рада зараз прийняла, він ще більше дозволяє, але просто перекидає на місцеві органи влади, дозволяє розпоряджатися землею. І так ви мені скажіть одне, все пропало чи що? Там ще ні, один закон готується у підтримку. Навпаки, капіталізація держави росте. Ми, як громадяни, зможемо мати більше коштів. Не в перший день, не в другий. Те, що запрацюють кредитні системи, люди зможуть дійсно нормально оперуватися. Що заважало запрацювати, коли є оренда? Зайдуть нормальні інвестиції в населені пункти, зайдуть орендарі, і не тільки орендарі, а інвестори в населені пункти, які зможуть теж розпоряджатися більше кількості землі. Хазяїв, та не вижену, дивіться. Насправді, український клас аграріїв за останні років 10-15 дуже сильно зміцнів, підріс, і я вам
вам більше того скажу. Вони сьогодні своїм драйвом, амбіціями і рівнем розвитку, вони вже точно не поступаються багатьом європейським. Велика кількість автоматизованих систем в середніх фермерствах 10-15 тисяч гектарів. Вони вже використовують такі технології, які в Європі навіть ніхто не використовує. Тобто наше сільське господарство, по-перше, воно дуже технологічне, по-друге, воно молоде і воно може якраз таки ще багатьом показати, як потрібно розвивати дану галузь. Для того, щоб працювати в такому сільському господарстві. Та ну дивіться, не лякайте зараз лудитами, які підуть ламати, значить, плуги для того, щоб чи там трактора ламати, щоб більше плугів використовувати. Наскільки людей буде працювати в такому сільському господарстві? Дивіться, я вам більше того скажу, українців зараз 5 мільйонів людей поїхало в Європу для того, щоб працювати в Фінляндії, для того, щоб працювати в Польщі, для того, щоб працювати. Так хай працюють вдома. Так чого вони не можуть? Так на тих самих місцях. Дивіться, я вам розкажу, наприклад, приклади по прикордонних областях: Львівська, Волинська, Франківська. Вони сьогодні отримують інвестиції з Польщі, Німеччини, Угорщини і Австрії на виробництво підприємств, тому що вони поряд з кордоном. І якщо там уже гарантують, що там не наїжджає міліція, не наїжджає податкова, і громади самі обслуговують ці підприємства, люди отримують роботу не нижчу, ніж в Польщі, живучи вдома зі своїми сім'ями і вкладаючи гроші для себе. А яким чином вони отримують інвестиції? Можна так і не нижчі, ніж в Польщі? Більш підробніше так. Чому є громади, які дійсно залучають, працюють з інвесторами, вони вже отримали там 5-7 сіл, об'єдналися, вони мають спільний земельний банк, вони мають спільне бачення того, як вони рухаються, вони за цим інвестором просто бігають, щоб він сюди зайшов і з ними працював. Аналогічну історію я знаю на Сумщині. Теж зайшла французька компанія, вони працюють, всі щасливі. Тобто, але таких треба тисячі компаній для того, щоб країна відчула. 3, 5, 10, десятків цього ніхто не бачить, цього не відчуває. Дивіться, але коли їх будуть тисячі, ми дійсно почнемо жити краще, і чек, який буде тратити українець, він буде вищий. Це насправді дуже такі гарні розмови, але це не програма реального розвитку сільських територій. Зважаючи на 30 років мільйон людей. Програм, хоч одна працювала, це так, мертвий папір, який лежить чиновників в кабінетах. Говорите, це просто із серії, а давайте невидима рука якось там ринку все вирішить. Дивіться, по-перше, я про невидиму руку ринку я взагалі нічого не говорив, я говорю конкретні випадки. У нас є дуже видимі інвестори, вже сказали. Іноземці. Дивіться, в нас є і великі українські агрохолдинги, є середні українські компанії. Там велика частка іноземного капіталу тих агрохолдингів. Ні, там велика кількість наших, які якраз таки вже не те, що стали агрохолдингами, які вже олігархами стали. І працюють. Дивіться, в нашого сільського господарства не вистачає. Дивіться, вони і в тому числі додану вартість, і робочі місця, і платять податки. В нашого сільського господарства супервеликий потенціал. Ми реально можемо бути в даному випадку лідерами в Європі. Ми, наприклад, там лідери по пшениці, ми лідери по олії сонячні, але ми можемо бути лідерами із виробництва техніки сучасної. Але ми можемо стали лідерами бути... до початку продажу землі. І ви вважаєте, землі. Нам дозволять бути лідерами? А ми приб'ємося. Чого ми повинні повноспитатися? Яка в нас сьогодні святкова програма? У нас взагалі все добре, ми доб'ємося. Українці можуть перемагати. І цьому треба вчитися. Це. Але земля, ринок землі, він буде неповноцінний, якщо ми не зробимо реформи судів. Земля буде в три рази дорожча, коли в нас буде чесний суд. Коли ось ця інфраструктура, яка в нас зараз є, земельна, вона буде забезпечена чесним судом. Що заважало зробити спершу, налагодити систему з орендою, людина не могла потім зробити так, щоб цю землю просто в нього забрали. До ринку землі. У нас зараз є проблема з орендними правами. Ми 30 років живемо в оренді. І нічого не сталося. Ні, у нас не було ринку оренди. У нас були зовсім інші умови. Про це можемо не казати. Насправді це архаїчні речі. Якщо у вас є продукт, ви можете ним повністю користуватися. Ми аналогічно боялися. Справа в тому, що і скористуються, тому що люди не мають грошей, нема чого їсти іноді. Вони продадуть цю землю за копійки. Якщо вони власники, вони хочуть купляють, хочуть продають. Дивіться, насправді ситуація наступна. Ми так само боялися ринку нерухомості. В Радянському Союзі його не було. Прийшло, квартиру можна живемо. Побудувати, далі. Землю ми не можна зробити. Дивіться, ми далі боялися іноземних банків. Прийдуть іноземні банки, скуплять Україну. Прийшли іноземні банки, підняли ринок, завели мільярди доларів інвестицій. Ми можемо виготовити нову землю? Можемо виготовити нову землю? Землю ніхто ж не вивезе. Це ж не Гітлерівщина, коли вивозили її вагонами. Так я вже все зрозуміла, вже позиція ясна. Але крім цього, Зеленський підписав закон про розблокування великої приватизації. Ви теж погоджуєтесь з тим, що і об'єкти потрібно державної власності продавати? Дивіться, потрібно ці об'єкти спочатку оцінити, подивитися, що там залишилося, бо частина об'єктів, вона генерує
мільярдні збитки для держави. Подивитися, якщо дійсно це не ліквідні об'єкти, які не треба державі, які не використовуються, а там просто є директор, бухгалтер і ось такий борг, я не бачу надобності в такому підприємстві. Якщо це дійсно нормальні, гарні підприємства, а тоді скажіть, вони можуть працювати на державу. Це нормальне підприємство? Це Мотор Січ, це великий геополітичний скандал, в який, на превеликий жаль, влізла держава Україна. Ось це ті речі, куди б нам точно не треба було заходити. До того, як воно влізло в скандал, це було наше підприємство. Я вважаю, що це державне підприємство, воно ним повинно залишатися. 100%. Але ж було приватизовано. Дивіться, це суперстратегічний об'єкт, який впливає насправді на цілий вектор розвитку нашої держави. Плюс це традиції якраз таки технологій, в тому числі радянських і пострадянських технологій, за якими нас знають на світових ринках. Ми країна, яка має честь в тому числі носити ім'я Ігоря Сікорського, який взагалі придумав ці вертольоти. Так? От, і ми якраз таки, по великому рахунку, маємо продукт глобального значення. Це повинно бути... Але справа в тім, що державі щось не дуже було потрібно, наприклад, в контексті замовлень і так далі, стимулювати ці державні підприємства. Давайте про це не забувати. Я вам більше то скажу. От навіть зараз це підприємство повернеться до держави. І що далі буде? Але це ті підприємства, які точно... Питання. Я вам більше скажу, це ринкове підприємство глобального масштабу, яке не потребує якихось надлишкових... Да ви що? Дивіться, аби не заважали... Взагалі аби не потребує? Подивіться, йому не заважали. Ні, я вам не потребує? Скажу. Якби йому не заважали, якщо йому не заважати, якщо йому не лізти туди з корупційною лапою... А, і невидима рука все запрацює? Я не знаю, чого вас мучиться невидима рука. Ні, от, бо у вас логіка все бачу, побудована на невидимій руці. Ні, це ви придумаєте, ви її домальовуєте. Отак буде все добре. Якщо є компанії, які генерують великі прибутки в інших країнах, а ми чомусь не можемо, значить питання до корупційних потоків, які можуть бути на цьому підприємстві. А може питання до того, що ринок насправді світовий дещо інакше влаштований, ніж ви думаєте? Якщо китайці, це не прогулянка райським садом. Якщо китайці на кілька мільярдів доларів стали в чергу, готові його викупати за будь-які гроші, це що, значить, що це убиточне підприємство, яке потребує дотацій? Навпаки, це підприємство, яке може генерувати прибуток. Високотехнологічні підприємства скрізь потребують державних дотацій. Вони продають товар, супертехнічний, виробництві автомобілі і так далі, вони теж є збитковими. Ми зараз не встигнемо. Вони на фондовій біржі генерують прибуток. Вони більшу суму отримують не від цього. Вони на фондовій біржі, і сьогодні це як стартап, який розвивається. Можна я скажу трошки, ну там хоча б як ведуча, принаймні. Дякую. Насправді ми всі хвилюємося, тому що у всіх прийнятих законах щодо там продати, віддати, реалізувати, залучити інвесторів, нема жодних запобіжників для захисту населення і навіть для захисту інтересів держави. Оці всі розмови про те, що у майбутньому ми будемо багатою країною, це все настільки ілюзорно. І, до речі, існує досвід інших країн за такою ж схемою. У них сталося те ж саме, навіть не дуже гарні результати. Але ми повернемося через кілька хвилин і продовжимо. У нас зараз реклама. Не перемикайтеся. Ми продовжуємо нашу програму. І я зразу ж переходжу до суті. Двічі цього тижня пролунала теза про можливий розпуск, достроковий розпуск Ради. Це можливо чи ні? Серед політичних еліт точно ведеться така дискусія. Моделюється те, що наступний парламент може бути обраний якраз за рік до президентських виборів. І це зрозуміло, що може бути невигідно президенту, тому що нові лідери нових партій, або тих же партій, або розколотих партій зайдуть в парламент і звідти почнуть свою президентську кампанію, що ми пам'ятаємо, наприклад, там по 2002-2004 роках. Тому зараз моделюється уже президентська кампанія і ця парламентська, розпуск цього парламенту, як частина великої президентської кампанії. Ну, а навіть якщо так станеться, які шанси на те, що прийдуть ті люди, які будуть підтримувати? Ну, дивіться, давайте почнемо з того, що, мені здається, у Володимира Зеленського на цю ситуацію дивляться, щоб не повторити помилок Петра Порошенка. Тому що якби Порошенко свого часу розпустив Верховну Раду, як йому казали, тоді була така рекомендація, і зробив позачергові вибори, я думаю, що результати виборів 2019 року могли бути дещо іншими. Тому що суспільний негатив би він був витрачений дещо, змінились би політичні сили. Мені здається, що зараз у Зеленського ще є близько 20% рейтингу. Тобто якийсь рейтинг є. І на цьому, тим паче, що помітьте, як влада скрізь, навіть на місцях, продовжує зараз активно розставляти своїх людей. Ну, той же Тєріха в Харкові, який скоріше в інтересах Києва діє. Да? Тобто скрізь розставляється... Ви вважаєте, що це також свідчить про можливі зміни і навіть до дострокового... Я думаю, що так. Тобто це показник того, що цей варіант 100% розглядається, тому що, помітьте, у владі розуміють, що на кінець каденції за 5 років вони вийдуть на абсолютно інший рейтинг. Дві найважливіші людини парламенту це коментували.
Добре, ну, навіть я не знаю, чи потрібні нам ще одні вибори. І цей рік, до речі, я думаю, тут останній, коли можна ще це зробити. Так. А, зрозуміло. І ще таке питання, бо напередодні свят, хочеться поговорити про свята. Скажіть, чи можемо очікувати якихось диверсій? От всі казали, що у травні може щось статися таке надзвичайне, я не знаю, на школі, всередині. Я б дуже хотів, щоб жодних диверсій не було ні зовнішніх, ні всередині країни, тому що все ж таки це дуже важливі і релігійні свята, і історичні свята. Українці завжди їх поважають, люблять. Я б дуже хотів, щоб кожна українська родина, яка насправді дуже важко пережила і цей рік, і попередній, ковід і економічна криза, вони дуже сильно вплинули на нас всіх, щоб якраз таки люди могли трошки відпочити, з сім'ями провести свій час, і щоб це було в спокій і в мирі. Дякую. Знаєте, історія – це завжди неочікуваність, тому може бути всяке, але я все ж таки, сподіваюся, так само, як і Микола, що свята пройдуть нормально, і я сподіваюся, що наші, в тому числі правоохоронні органи, все для цього зроблять. Добре, отже, ми закінчуємо нашу програму, сподіваємося, що все буде добре, щастиво на травневі свята. Та до побачення. Дивіться нас завжди. Коротко і по суті.